випекти хліб у печі, попрасувати одяг рогелем та навіть виготовити борошно у ступі. Відтепер кожен охочий має шанс попрацювати з предметами побуту, що були в 19 столітті. Зробити це можна на інтерактивній екскурсії в Національному музеї народної архітектури і побуту України. Деталі у сюжеті. Перетворитись на жінку 19 століття реально. Для цього досить відвідати музей архітектури та побуту України. Тут вам розкажуть, як воно поратись по господарству без електрики та сучасних приладів. І не тільки розкажуть, а ще й дадуть попрацювати. Я б хотіла, щоб з предметами побуту на моїй екскурсії жінки знайомилися всіми органами почуттів, щоб вони побачили, скільки це важить, як це пахне, як цим користуються, спробували з цим працювати. І тоді, коли вони отримають всі враження від кожного предмету, я думаю, що це вже буде абсолютно незабутньо. Розпочинаємо із випікання хліба. Їли його кожного дня і готували вдосталь на велику родину. Кожна господиня мала добре знати свою піч, а саме, скільки часу потрібно, аби спекти добрий, негливкий хліб. Спробу жінка мала лише одну, адже повторно паляницю не запекали, бо це вважалось поганою прикметою. Якщо б вона другий раз заклала хліб в піч, у неї були б важкі пологи. Тому цього ніколи не робили, а їли хліб вже який був. Посадити хліб у піч може кожен, а от вийняти його вдається не усім. Тут є свої тонкощі. Спочатку хлібину треба піддіти краєчком, трошки підкинути і вже потім піймати на лопату. Зараз я його вийму, на що мені важкі пологи. Мені треба важкі пологи. Опа! Якщо у домі закінчилось борошно, а їхати до млина не хотілось, то господиня діставала ступу. Насипала туди зерно і товкла, аж поки воно не перетворювалось на муку. Воду до хати теж приносили жінки. Із коромислом на плечах вони ходили до колодязя разів 10 на день. Лише уявіть, два дубових відерця з водою важили 24 кілограма, а шлях до криниці був неблизьким. Одяг пресували за допомогою рогелю і качалки. Виходило охайно, без складок та пошкоджень. Намотували на качалку, на півгологу таку тканину брали і рубльом виважували. Наостанок відвідувачів чекатиме майстер-клас жіночого хусткування. Кожна пані навчиться пов'язувати хустинку і побачить у дзеркалі справжню українку. Цю екскурсію проводитимуть щовихідних цілий рік. Відкрита вона не тільки для жінок. Працівники кажуть, чоловікам теж буде корисно прийти та подивитись, наскільки, так би мовити, легкою в лапках була жіноча праця. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».